Ось диспенсер Фруктовіта. У класичному чорному кольорі з елегантними дерев'яними вставками. Стильний вигляд і надійна технологія ідеально підійдуть для готелів, ресторанів та зон для сніданків. Одноразове завантаження дозволяє приготувати понад 150 літрів напоїв, забезпечуючи зручність і високу продуктивність. Достатньо вибрати смак на екрані, і пристрій за кілька секунд налє охолоджений напій або воду. Фруктовіта – це також багата палітра смаків, соковиті фрукти, освіжаючі лимонади, чаї айс-ті та ізотонічні напої. Диспенсер надається безкоштовно, а в ціну входять установка, навчання та повне обслуговування. Запишіться на безкоштовну презентацію та подивіться, як працює диспенсер Фруктовіта.